Без лікування її життя під загрозою. Онкохворій Ярославі всього 2 роки, і дівчинці необхідна термінова допомога. У неї діагностували останню стадію раку, вже пішли метастази у внутрішні органи. Батькам вдалося зібрати 3000 євро, однак не вистачає ще 17, а діяти треба негайно. На качелі, на качелі, а потім все буду плигати. Це дворічна Ярослава. Вона активна, грайлива і дуже радіє, що хоч і ненадовго, але все ж покинула стіни дитячої обласної лікарні. З першого погляду здається, що це звичайна щаслива сім'я. Однак це не зовсім так. У їхню родину прийшла біда – онкологія. Почалося все з того, що у Ярослави діагностували пухлину. Її вирізали у січні цього року, але хвороба прогресує далі. У маленької дівчинки 4-та, остання стадія раку. Доктори кажуть, що там заложена бомба і в який момент вона взорветься, поки ніхто не може сказати тут. Злокачественная опухоль на копчиковом участке с метастазами в легкие и мочевой. К тому же у нас образовалось 2 лимфоузла, которые также покрыты метастазами и они растут. Зараз родина із надією та острахом чекає на остаточні результати аналізів з Києва. Але батьки розуміють, щоб врятувати дитину, треба діяти негайно. Нас готова взяти германська клініка. От вони кажуть, що для початку, для виїзду, потрібно 20 тисяч євро. Ми от сьогодні подали документи за загранпаспорта, ми сподіваємося, що вийде у нас туди уїхати і почати лікування там. Така сума просто не вкладається в головах у батьків. Я водителем на своїй машині, в основному таксі такого плану. Ну, мама в школі зараз працює, робота, зйомна квартира, як во всіх. Телевізор в кредит, холодильник в кредит. Все як звичайно. Євгенія, мама дівчинки, у Фейсбуці написала пост із благанням про допомогу. Їм вже вдалося зібрати 3 тисячі євро. Залишилось ще 17. Не лишайтеся осторонь, адже життя маленької Ярослави може залежати від кожної гривні. Марина Пільтяй, Володимир Сурков, новини СТС.